Він приїхав у Бориспіль здобув титул чемпіона України та серце коханої дівчини. Андрій Мавродів – спортсмен з Миколаєва. Коли хлопцеві було 10 років, батько відправив його на бокс. З дитинства мене батько просто привчив, що треба бути здоровим і сильним. І в 10 років я пішов на бокс. І так свою кар'єру почав з бокса. Потім прийшов в ММА, де я знайшов свою життя, можна сказати. В ММА я 3 роки. Три года и очень с хорошей командой MMA Club Николаев, где у нас есть тренер Олег Шевченко, самый лучший тренер Украины. Нині Андрію 21. Разом з командою спортсменів він прибув до міста літаків, де відбувся чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ММА. За результатом поєдинку Андрій Мавродієв став чемпіоном України у ваговій категорії 70 кілограмів. І після перемоги хлопець наважився на справжній чоловічий вчинок. Яночка, люби мене. Выйди, пожалуйста, на ринг. Хочу представить тебя. Спортивный Андрій зізнався, що ретельно спланував заручини і зробив пропозицію саме так, як хотів. А от Яна навіть не підозрювала про наміри коханого. Я не знаю, я була в такому шокі і як-то все йшло на другий план. Є Андрій, і вокруг більше нікого немає. Це настільки, очень-очень, для дівчини, для нас це дуже так сентиментально. Ну, вона просто перший раз зайшла в ринг, мабуть, ти почувствовала ту атмосферу, де є суперник і є канати, все. Пара зустрічається менш ніж півроку. Вони живуть у різних містах. Якось Андрій приїхав до Харкова на змагання, а Яна була в глядацькій залі. Я звичайно займалася хореографією, всю життя танцювала, стала чемпіонкою Європи, чемпіонкою України. Зараз працюю фітнес-тренером. Спочатку це було просто ради інтересу. Я сходила, посмотрела, і мене якось затягнуло. І вже почали свої любимі бойці з'являтися, і почала тим інтересуватися. Якщо чесно, вона більше мене смотрить. Так, я більше його інтересуюсь. Їм все розказую. Мені дуже дико. Тому цей чоловік є для мене мотивація – бути краще кожен день. Саме спорт об'єднав їхні серця. І це допомагає обом бути успішними, здоровими та щасливими. Знайшов свою душу. Я дуже сильно її люблю. Не скажу, що це поспішне рішення, але воно обдумане. І я тільки рад за те, що я знайшов цю дівчинку. Самое лучшее на свете. И она для меня как стимул к победе, как мотивация. Когда она рядом, я намного сильнее. Когда она рядом, я не проиграю никогда. До Борисполя закохані приїхали вперше, але запам'ятають його на все життя. Лія Бурлака, Юрій Юрченко, новини телеканал Бориспіль.